В експозиції категорії 18+, представлено 36 фотографій. Слава Посадай працювала над ними 4 місяці. У фотосесії взяла участь 21 модель. Всі вони різного віку, статі. Фото виконані в кольорі. Розмір 60x90. Це все студійна робота, на відміну від того, що я дуже полюбляю локації. Я цього разу присвятила себе студійній зйомці. Провела там дуже багато часу в студії та задоволена результатом. Це історія, молодість, зрілість, любов, ненависть, втрата, досягнення. Тут все це є. І я вважаю, що ви, як уважні глядачі, все це побачите. Як стверджує фотохудожниця, в кожного фото є своя історія, яка підкреслюється кольорами, тінню та квітами. Я себе в цьому взагалі не представляю. Я себе в цьому взагалі не уявляла. Для мене це було трохи щось на кшталт, а як же батьки? Вони мене сварити будуть. Боже, мати, батько, як вони це все побачать? Але потім, коли я прийшла і поринула в цю атмосферу, ну я не знаю. Слава, ось, ну не було таких обмежень того, що так от, яка фотографія буде не така. Вона намагалась підкреслити індивідуальність та особистість кожної дівчини. Одразу після відкриття фотовиставки відвідувачі розійшлися по залах. Для мене це щось нове. Я насправді вперше в нас на такій виставці. Цікаво дуже. Я знаходжу щось ось... Я завжди звертав увагу на жіночі тіла, як чоловік. А тут я більше дивлюсь на фотографію. Є щось таке, ось, ну, для мене дуже незвичайно було, дійсно. Переглянути експозицію у стилі ню миколаївці можуть до 27 травня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.